Так, ремонтують ділянку біля колеса огляду. Зняли старий асфальт та каміння, розчистили територію, розповідає директор підрядної організації Олексій Віштал. Тут були веселі гірки, під них було асфальтоване покриття, під ними біля них був доступ. От зараз це все демонтувалося і буде вкладатися бруківкою. Зараз тут працюють 8 людей. Вони роблять пандус до колеса огляду та бетонують 3 круглих лавки, каже Олексій Віштал. Задіяли також 2 ескаватори і бетонозмішувач. В них будуть вмонтовані циліндричні смітники також. Ще плануємо закласти бруківкою в районі 1300 квадратів. Частково спланували територію, плануємо проложити кабель-канали на підсвітку. Також ще планується робитися місця для мафів, тобто такі якісь кармани, які будуть розміщати в собі магазини. На цих фото видно, якою запроєктували територію після ремонту. Завершити його планують в наступному році. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський. На всі роботи виділять 9 200 000 гривень. Мощне тротуарною плиткою, озеленення, влаштування лав для відпочинку, дитячого майданчика. В цьому році 2 мільйони, той рік ми даємо теж пропозиції щодо виділення коштів і плануємо завершити. Місцева жителька Ольга Кальченко тут гуляє з дитиною. З приводу облаштування зони відпочинку каже: я тільки за. Буде десь з дітьми посидіти. Діткам потрібно розважатися, то позитивно. А з другої сторони, не дуже ніби зручно, тому що дуже близько до алейки. Не знаю, як я ставлюся, коли буде вже побудовано, буде видно. Ну, добре, якщо буде десь відпочити, то буде добре. Але як буде виглядати, не знаю. Сьогодні забетонують ці 3 лавки, розповідає директор підрядної організації Олексій Віштал. В наступному році планують зробити ще 2. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.